Три роки позбавлення волі з умовним терміном в 2 роки. Королівський районний суд поставив остаточну крапку в справі Анастасії Шкуріхіної, яка в січні 2016 року викинула свою новонароджену дитину на смітник. В ході засідання підсудна звернулася до суду і запевнила, що щиро розкаюється у вчиненому. Я каюсь в своїх подіях, прошу вас... Може надати дійсно, я хочу дивитися за дитиною маленькою, забрати її ванну до себе, буду за нею слідкувати, хтось буде на моїй опіці. І з тими дітками, і з цією, тобто все буде гаразд. Я не знаю, як так вийшло. Я каюсь в своєму злочині, те, що я зробила. Втім, представник постраждалої дитини переконаний, Анастасія Шкуріхіна не може виховувати дитину, яку вона мало не вбила. Вона хоче повернути собі дитину, яку фактично вона викинула. Це, на мій погляд, взагалі неможливо, і про це мови зараз поки не йде. Мені дуже важко якось оцінити слова і цей вчинок Шкуріхіної, тому що, я не знаю, те, що вона казала, це особливого секрету немає, що вона не розуміла, що вона робить, перебувала в шоковому стані. Але це ж елементарні речі, викликати швидку допомогу. Навіть якщо дитина народилася мертвою, те, що вона стверджувала, що вона думала, що мертва дитина народилася, треба якось і зафіксувати і факт смерті, або вжити якихось лікарями, можна було вжити якихось заходів до повернення дитини до життя. Цього я не розумію, просто як людина абсолютно. Зрештою, вивчивши усі матеріали справи та заслухавши обидві сторони процесу в судових дебатах, суддя зачитує вирок. Керуючи статтями 368, 370, 374 Кримінально-процесуального кодексу України, ухвалив Шкуріхіну Анастасію Олегівну визнати винуватою вчинення злочину, передбаченого статтями 15, 42, 117 Кримінального кодексу України та призначити їй покарання у виді 3 років позбавлення волі. На підставі статті 75 та 76 Кримінального кодексу, пунктів 3 та 4 Кримінального кодексу України, звільнити засудженого від відбування покарання за випробування, термін випробування встановити на 2 роки. У прокуратурі коментують, вирок означає, що засуджена не буде ізольована від суспільства у місцях позбавлення волі. Вирок означає, що їй призначено покарання у вигляді 3 років позбавлення волі, однак, враховуючи те, що в неї є 2 дитини на утриманні, вона належним чином себе вела під час досудового та судового розгляду, вона не буде реально відбувати цей термін. Їй дано шанс виправитися 2 роки іспитового терміну, вона буде ходити відмічатися в КВІ, виконувати інші покладені на неї обов'язки. По протязі 2 років, чи тих дітей, які в неї є, вона не позбавлена батьківських прав, вона належним чином виконує свої обов'язки, і діти залишаться з нею. Щодо тієї дитини, яку вона викинула на смітник, вона не вписана в свідоцтво як матір, ця дитина взагалі ніякого відношення до неї не має. Якщо ж Анастасія Шкуріхіна за 2 роки доведе, що вона виправилась, то суд розгляне питання щодо звільнення її від відбуття реального покарання.